Дощ із градом накрив Кропивницький минулої неділі. Містян буревій застав зненацька. Буквально за кілька хвилин дороги обласного центру перетворилися на водойми. Автівки глохли, вуличні продавці як могли рятували товар. Негода зносила борди, зривала дахи. Близько 40 дерев не встояли від потужних порив вітру. Попадали, перегородили проїзд і пошкодили електромережі. Центр міста й мікрорайони залишилися без світла. В одній із багатоповерхівок обірвало газову трубу. З корнями такі дерева. Страшно. Окрім вулиць, заливало і під'їзди. У п'ятиповерхівці на Попова всередині лило як із відра. Чому вода пішла сходами, вже зранку встановлюють комунальники. Припускають, або град був такої сили, що зруйнував ливнівку, або її пошкодили люди. Терміново лагодять, бо чекають чергових злив. Це розтикувалась труба, вчора ж град сильний був. Вона, виходить, походу, наповнила льдом і відвіси його. Просто розтикувала. Топала, мабуть, і стовбики. Чудотворця хватає. Мешканці багатоповерхівки кажуть, квартири вціліли дивом. Слыхала, що у мене по саме тіку? У квартири не затопило? Ні. Нині у Кропивницькому ліквідовують наслідки негоди. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Двоє керівників освітніх закладів захворіли на ковід у Кропивницькому. Директорка музичного коледжу, за даними джерел СІБІН, тиждень ходила на роботу. Нині її госпіталізували. Також коронавірус підтвердили у директорки дитсадка в обласному центрі. Заклад відновив свою роботу після пом'якшення карантину. Сьогодні його знову закрили. Про це на прес-конференції повідомила головний санітарний лікар Кіровоградщини Надія Оперчук. В суботу почалося, коли зареєстрований цей випадок, коли надійшло екстрене повідомлення і наша лабораторія підтвердила цей випадок, проводиться сьогодні повний комплекс протиепідемічних заходів, у тому числі, як я вже сказала, майже 2000 квадратних метрів цього закладу повністю оброблені згідно вимог, згідно рекомендацій головного державного санітарного лікаря України, повністю проведена дезінфекція. Також взяти на облік всі дітки, які перебували у дитячому закладі і мали ризик контактування. Всі вони списки складені, складені списки всіх працівників цього закладу. Ці списки передані до сімейних лікарів, які заключили декларацію з цими людьми, для того, щоб обов'язково вони були під медичним наглядом і з обов'язковим звітуванням щодо термометрії два рази на добу – зранку і ввечері. Мало не здали на металобрухт літака часів Другої світової у Долинській. Іл-2 пролежав у землі 77 років. Той, наверно, мішка 4 знайшов. Ну, воно вже не алюміній, а таке ж, то трипло. І знайшов ще якийсь там редуктор. Все поздавав на металолом. А він ходить, питає, де він його поздавав. Откуда я знаю? Мене вже нерви не хватало. Ще до середини 50-х частина корпусу літака стирчала з-під землі. Колеса, двері, трубки розібрали ще тоді. З часом уламки зрівняли з землею і поле засіяли. Запчастини літака на металобрухті випадково побачив місцевий житель. Він і повідомив археологам-пошуковцям. Розбився літак, ймовірно, 17 грудня 1943 року. Знайдений уламок двигуна передали на дослідження науковцю Кропивницький. Традиційно передавалися такі, ну, навіть не легенди, такі перекази, переповідки, що да, літак справді десь в межах міста падав. У нас в області вийшла така ситуація, що немає легального пошукового загону, бодай жодного, який має право на ось такі пошукові роботи. І сьогодні у нас працюють варяги, скажімо так. Тобто це приїжджі люди, професіонали з Криворіжжя. Під час Другої світової таких штурмовиків випустили більше 30 тисяч екземплярів, розповіли у музеї Льотної академії Кропивницького. Розрахований літак на пілота і кулеметника. Перші ж бойові дії показали, що він ззаді абсолютно не захищений. І почались втрати. Льотчики і інженери как-то выходили из этого положения, имитируя кабину стрелка. Тут даже доходило до того, что ставили такую палку, как будто это пулемет, и истребитель издалека не видел и боялся подходить. Потом стали туда садить действительно с пулеметом человека или вооруженника какого-то, или стрелка, тогда должности не было.
Но потом она появилась. Как они сами называли это место, это была кабина смерти. За декілька днів розкопок археологи встигли знайти безліч металевих уламків. Скло також збереглися дерев'яні частини. Окрім цього, знайшли людські рештки та гребінець. Вдалося історикам ідентифікувати командира та екіпаж літака за серійним номером, що вибитий на знайденій частині штурмовика. Знаєте, що часті стекла з колпака. Звані кабіни. Так, да, так, краска. Ідіть той сугом. Именно ухо. Да, немного осталось. По архивным изысканиям уже выяснена фамилия. Командир экипажа, лейтенант, командир эскадрильи 800-го штурмового авиационного полка Фроленко Григорий Родионович, 1921 года рождения. То есть на момент гибели ему было 22 года всего-навсего. Геройский парень, награжден боевого красного знамени, награжден красной звездой. Бортстрелок, старшина Качанов Иван Семенович. Он награжден орденом Отечественной войны первой степени. Вот по нему пока ведется дальше архивный поиск, потому что мы не знаем, то ли он остался в живых, то ли он, его нет в списках безвозвратных потерь. Тоді у 43-му ніхто з членів екіпажу знайденого нині Іл-2 додому так і не повернувся. Пошуковці намагатимуться віднайти рідних пілота і стрілка, аби бодай за 77 років екіпаж спочив із миром. Знайдені уламки, які не встигли опинитися у металопункті чи на людських обійстях, планують передати на зберігання у Долинський музей. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. За збереження єдиного садочка номер 23, який залишився у Пантевці Олександрійського району, сьогодні на пікет зібралися тамтешні жителі. Із написами «Наші діти мають право на дошкільну освіту і дайте садочку працювати» близько двох десятків людей вимагали не звільняти вихователів та не закривати заклад. Я вам дуже вдячна. І надіємося, що подальше, якщо будуть якісь десь дії, то ви теж нас підтримаєте. Пантаївка прийняла рішення від'єднатися від Олександрії, який підпорядковувалось більше 20 років, і почати процедуру утворення ОТГ. Та коли в міській раді про це дізналися, вирішили ліквідувати заклади освіти селища, які тримають на балансі. Саме сьогодні у дитсадок мали приїхати міські чиновники, аби звільнити всіх працівників. 27-річна місцева жителька Марина Петрова каже, якщо садочок не працюватиме, то їй доведеться сидіти вдома та покинути роботу. А відтак не буде на що жити. Садочок – це наше єдине місце, де ми можемо відвести дитину, і вони отримують право на освіту згідно закону України. Придеться бути комусь з дитиною одному, тато буде їхати працювати, чи йти на роботу, мама буде вдома. Тобто бюджет сімейний ділиться вдвічі, зменшується. Уявіть собі, якщо закриється садочок, яка сім'я сюди захоче приїхати в Пантаївку жити, купувати тут квартиру, і знаючи, що немає садочка, немає куди відвести дитину. Ну, тобто це взагалі нонсенс якийсь. Садочок відкрили 51 рік тому. Із них 24 в цьому закладі вихователькою працює 48-річна Ольга Бойко. Жінка виховує четверо дітей і запевняє, іншої роботи у своєму віці і в своїй місцевості більше не знайде. Ви самі розумієте, на одну зарплату четверо дітей не піднімеш. Ну, а де працювати? У нас більше немає куди йти працювати. Інтернат, там вже набраний свій склад працівників. Вже нас туди точно не візьмуть. Школи також під питанням, там закриття, музичні школи, все. Клуб також закритий, бібліотека закривається, дитячий будинок закритий вже. Працювати нам ніде. Попередження про ліквідацію садочка та звільнення працівників заклад отримав ще 4 березня, розповідає голова профспілкового комітету Світлана Шевченко. Через карантин ці дії призупинили, а вже минулого тижня працівники отримали наказ, що карантинні заходи скасовуються, а відтак набирають чинності наказ про ліквідацію закладу. Я вважаю, що це помста за те, що Пантаївка вирішила створити свою ОТГ і знайшли саме, так сказати, незахищене місце, на яке можна боляче вдарити. Для Пантаївки, ну, діти залишаться без нагляду. У нас на даний момент списковий склад 66 дітей. І з 1 вересня ми добираємо дітей. Заяви вже є, буде 75 дітей. Для селища це велика кількість дітей. 22 співробітники. І от діти остаються без освіти, без нагляду, а працівники без роботи. Селищний голова Пантаївки Ігор Бульба зазначає, всі дії з ліквідації закладів освіти на території селища є незаконні. Рішення міської ради Олександрії оскаржили в суді. Дії такі є на сьогодні незаконними, тому що Пантаївська селищна рада оскаржила в суді рішення щодо ліквідації цих закладів. Судом винесена ухвала
щодо зупинки цих рішень до розгляду по суті цього питання. Але така ухвала є, мабуть, недостатньою для управління освіти Олександрійської міської ради. І всупереч цій ухвалі продовжується процес ліквідації та закриття закладів. В управлінні освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради зазначили, поки садочок знаходиться на балансі міста, вони мають право звільняти працівників, адже фінансування на заклад не передбачене. Фінансування для даного закладу воно не передбачено на повний рік, воно передбачено лише на кілька місяців. Вони будуть відділятися, це рішення Пантаївської ради. Вони потребують садочок, приймають на баланс, будь ласка, фінансують і отримують далі садочок. На сьогоднішній день рішення про звільнення працівників не прийняте. Садок функціонує в нормальному стані. Щодо його фінансування, то фінансується із бюджету міста Олександрії на сьогоднішній день, до моменту створення, так розумію, ОТГ або передачі ОТГ Пантаївку. І річне фінансування для закладу – це 2 мільйони 200 тисяч. Чиновники міської ради Олександрії також запевнили, що до питання ліквідації освітніх закладів у Пантаївці обов'язково повернуться, але вже після карантину. Валентина Шаповала, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Мінливість погоди в останні дні додала роботи працівникам інсультного центру в Кропивницькому. Нині тут лікують 37 пацієнтів. Святкувати професійне свято медикам не вистачає часу, адже за статистикою кожні 4 хвилини в Україні трапляється інсульт, а кожні 10 фіксують летальний випадок. Сергій Кочерга понад чверть століття лікує пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Нині він очолює інсультний центр лікарні швидкої меддопомоги в Кропивницькому. Каже, коли до нього потрапляє пацієнт, на рахунку кожного. Працюємо в такому режимі, приїжджають швидкі допомоги, хворі вкрай важкі, потрібно оказувати допомогу от зараз, тільки зараз. Для того, щоб проводити новітні технології лікування хворих, наприклад, тромболізис, у нас є 3,5-4 години від початку інсульта. Якщо хворого привозять пізніше, ми вже не можемо йому ввести ці препарати. Оперативно провести діагностику пацієнту вдається завдяки новим комп'ютерним томографам. Він призначений для обстеження хворих, для визначення ішемічний чи геморагічний інсульт. Працює практично цілодобово. Хвороба вражає в основному жінок, констатує лікар. Зазвичай у зоні ризику люди за 50, які мають супутні проблеми зі здоров'ям. Цукровий діабет, гіпертонію, серцеві захворювання. Медики кажуть, аби попередити інсульт, слід не лише дотримуватися здорового способу життя, а й щоденно вимірювати артеріальний тиск. Медсестри інсультного центру роблять це по 60 разів на день. Виміряли тиск і знімальній групі CBN. 100 на 70. Інсультному центру міської лікарні швидкої меддопомоги майже 3 роки. Нині в ньому працює 6 десятків фахівців. Проте медичного персоналу не вистачає, визнає очільник медзакладу. Отток кадров не зв'язаний з якими-то тяжкими фізичними чи душевними потрясеннями во время роботи. Ми к этому привикли і ми будемо виконувати любую поставлену медицинську задачу. Но, к сожалению, уровень заробітної плати, ми говоримо на даний момент, говорить о том, що середній медперсонал і санітарочки, младший медперсонал іщуть великого заробітку, к сожалению, за границей. Щороку у центр потрапляє понад 800 пацієнтів із інсультом. З квітня 2020-го тут обслуговують людей не лише з Кропивницького, а й з усієї області. Завідувач Сергій Кочерга каже, якщо в людини спостерігається раптове порушення мови і зору, рухів у кінцівках, а також є сильний головний біль, це може бути симптомами інсульту. Тож негайно слід викликати швидку. Олена Данилишин, Анна Гончаренко, телевізійні новини CBN. Вона сказала так. Журналістці телеканалу «Вітер» Наталці Маринець, коханий Василь Голованов освічився прямо під час зйомок. Подія сталася сьогодні. За легендою, Наталка мала знімати сюжет про освічення іншої пари, втім та ніби затримувалася. Тож організаторка свята Олена Ферман попросила Наталку стати під заквітчену арку, буцімто для налаштування відеокамери. У цей момент із припаркованого авто вийшов коханий журналістки і запропонував їй руку і серце. Вона сказала так!
если честно, были подозрения. Ну и понятно, когда я увидела, что Вася выходит, все. У меня руки трясутся. За даними синоптиків, у вівторок, 23 червня, очікується малохмарна погода без опадів, вітер південного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.